До відома зустрічаючих фірмовий поїзд з полученням Київ-Львів буде прибувати до другого. Дорогі українці та українки, 28 червня 28 років тому було ухвалено основний закон нашої держави. І сьогодні ми відзначаємо День Конституції України. Я записую це звернення дорогою із Києва в Брюссель. Знаходжусь у Львові, місто, яке одним із перших зустрічає наших міжнародних партнерів, яке приймало наших людей та евакуаційні потяги з перших днів війни. І зараз я тут, у час історичного рішення про перемовини щодо вступу України в ЄС. Зараз ми на шляху до Європи. В усіх сенсах цього слова. Вся наша Україна долає непросту дорогу, коли багато пройдено, але чимало попереду. Коли не можна зупинитись або звернути не туди. Коли мусимо дійти. Коли маємо успішно пройти цей шлях, шлях України до Європи. Що означають ці слова практично? Як виглядає цей шлях? Він розпочався не вчора, не рік тому і не у 1991 році. Його долали різні покоління, які боролись за самостійну, за європейську Україну. Цей шлях виткано із різних доль, різних доріг, різних людей. Цей шлях сповнений випробувань, перешкод, болю, який довелось нам відчути, і волі, яка дозволяє йти вперед. І цей шлях проходить сьогодні кожен із нас. Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав, у першу чергу, не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. 17 стаття Конституції – захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи. Люди, які, на жаль, втратили власний дім, але, на щастя, не втратили Україну в собі. Хто знає, що тимчасова окупація не переможе одвічні істини. Україна єдина, незалежна, Україна рідна. Всі, хто навчає, всі, хто навчається, такі різні за віком, але такі вільні за духом. А одним словом – громадяни. Громадяни України. Вони б'ються, вони допомагають, вони лікують, вони будують, виробляють снаряди, пожежники, що долають вогонь, енергетики, що долають темряву. Кожен, хто створює робочі місця, і кожен, хто працює, а всі разом народ, який творить Україну на опорах волі, свободи та права, основних засадах Конституції України. Рух до Європи і шлях до свободи сьогодні не лише географічний і політичний, а й світоглядний. Він відбувається на різних напрямках – Харківському, Куп'янському, Запорізькому, Сіверському. Напередодні я був на Покровському та на інших багатьох напрямках. Цей шлях, він складний, але Україна його здолає, бо ми проходимо його разом у кожному куточку України, яка безумовно є європейською державою і яка неодмінно буде мирною. Дорогий народе, Конституція України – людиноцентрична. Війна Росії проти України – людина нищівна. Путін завдає ударів не тільки по нашій землі. Щодня він б'є по конституційних свободах українців. Він стріляє і вбиває наші права. Він атакує невід'ємне право
на життя, розвиток, достаток, право на власний вибір. Всі права наших дітей, всі гарантовані Конституцією України, права наших людей. Право усього нашого народу і нашої країни – це право на мир. Тому кожен день нашого спротиву – це боротьба не лише за наші суверенні території, а й передусім за наші суверенні права, за наші людські права. Ті принципи, за якими ми жили до війни і за якими будемо жити після перемоги. Як громадяни України незалежної, вільної, успішної України, частини об'єднаної Європи, частини глобального світу. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо він наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед. З Днем Конституції, дорогі громадяни! Слава Україні!